На імпровізованій сцені Білозірського будинку культури поруч із професійними акторами місцеві жителі відтворюють сцени з власного життя, наболілі проблеми та трагічні спогади. Це форум-театр, різновид арт-терапії. Я такий радий, що вони в нас жити. Однокімнатні будемо жити. Село Білозірка пережило окупацію та нещадні обстріли. Дехто з місцевих жителів залишився без житла. Багато жінок вимушено евакуювалися. Саме такі люди, пояснюють організатори форум-театру, зараз потребують емоційної реабілітації. Коли починаєш, наприклад, сам форум, вони такі всі, що це вони таке придумали, що це зараз таке буде, воно ж форма нова. А унікальність, до речі, у тім, що на Україні, мабуть, ми єдині, хто цим займається. А потім вони розкриваються, вони трохи розказують про своє. Дякую. Це емоційно, вихід емоцій тих, які десь далеко, як то кажуть, ми звикли. Це дає такий поштовх згадати, проробити, поділитися, вийти цим емоціям, які, як то кажуть, накопичувались. Від початку повномасштабного вторгнення Миколаївський драмтеатр дає концерти на виїзді для військових та переселенців, волонтерів у прифронтових селах, щоразу з аншлагами. Думаю, що сьогодні низів дуже багато, серйозно. Співаю, і воно якось так гримить трішечки. Я думала, що щось із звуком у нас. Насправді, коли я закінчила співати і вийшла до колег, вони кажуть, ні, це був обстріл якраз. Грали, волонтерили, чергували. А рік тому саме приміщення театру постраждало від ворожого ракетного удару. Ці осколки, які прилетіли до нашого театру, в вересні минулого року. Але і це не зупинило колектив. Разом з театралами почали власними силами ремонти. Катерина каже, після прильоту нічого не залишилося від дворика. Постраждали і внутрішні приміщення. Це моя ця гримерна кімната. Такого здесь. Це ми вже трохи прибрали. Було не так файно, як тут. Трошечки ми, це вже зйомочка була через декілька годин. Так зробили ремонтець. У нас тепер тут дуже гарно. Після ворожого обстрілу театру вистави проводили спочатку в шелтері. Далі створили сцену на сцені. Змінили і репертуар. Вистави тепер суто україномовні рідних авторів. Біля 30 вистав пішли у вічність, які були російськомовних авторів або перекладачів, які підтримують ворожу агресію. І тому 12 прем'єрних вистав відбулося минулому році. Актори зізнаються, змінилося і спілкування з глядачем на виставах. Бо всі переживають спільне горе. Ми повністю віддаємося людям, які прийшли. Повністю. Це інша манера співпраці з глядачем, це інша манера подачі, це інша, знаєте, чуйність, це інша відкритість і щирість, якась межа зникла. Нові вистави, нові форми роботи, нові гастролі. Трупа продовжує тримати творчу браму в Миколаєві. Нас не зламати прильотами ракет, запугуванням, залякуванням. Те, що відбувається зараз в Україні, щоб залякати народ, склонити народ, але це наша незламність. Я завдячений нашому колективу, всім артистам, всім працівникам театру, які продовжують не ламати, а єднатися заради перемоги. Планів у театру чимало. Серед найближчих – закінчити ремонт, відкрити велику сцену і готувати нову програму до перемоги. Марина Михайловська, Олексій Фікс, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».